Всім привіт! Сьогодні зробимо блешню для лову судака, сома, жереха і розловимо її. Почнемо з розмірів і сама форма вигиба блешні. Зробив шаблон із пластику, щоб було зручніше далі робити. Зробимо понсон із токарного листя. Обробляємо до лінії на наждачному папері. Поставивши прозорий пластик до нашого креслення, повторяємо форму вигибу блешні. Далі переносимо на заготовку. Знімаємо симетрично на шліфувальному крузі. Ось так у нас повинно вийти. Зажмемо в лищатах і напилком починаємо зйом матеріалу. Симетрично по боках. Далі спочатку 150-м наждачним папером, а далі зменшуючи градацію. Поліруємо. Заворонимо в ляному маслі. Нагріваємо пуансон, поки він не почне синіти. І зразу опускаємо в масло на 10 хвилин. Тепер зробимо матрицю, причому довговічну. Вибираємо в бруску місце, трохи розширивши його по шаблону. Беремо кришечки від пляшечок. Я їх збираю на берегах річок і озер, в місцях, де побували дикі люди. Кришечки собі, а тару в сміття. Розплавивши пластик феном, формуємо матрицю за допомогою пуансону. По шаблону розмічаємо заготовки на листі латуні 1,5 мм. Доводимо по розміру. Далі знадобиться шаблон для пелюстка типу лонг, який ми зробили в прошлому році для дуже уловистої вертушки. В цьому році будемо її вдосконалювати.
Обробляємо. Через сіточку грунтуємо одну сторону. Поміщаємо заготовки розчин хлорного заліза на годинку. Кожних 10 хвилин проходимо з м'якою щіткою. Грунт знімаємо розчинником. Одна із головних вимог для цієї блесні – це обов'язково посріблити. Посилання, де можна купити цей розчин для сріблення, залишу в описі. Тепер формуємо блесню за допомогою лищат або резинового молотка. Дві коронки спаяємо разом, щоб зробити більш тяжку для далекого забросу, для водойм з глибиною або річок з сильною течією. Наприклад, така, як у нас протікає річка під назвою Південний Буг. Паяємо вертлюжок для пелюстка. Візьмемо декілька пір'їн, шиї і півня. Бажано білі. Важку блесню оснащуємо пелюстком на завідному кільці. Вага блесні 26,5 грам. Однокорончатої 11 грам. Річка Південний Буг. Ставлю блесню в 11 грам. Рибачу перед втягом в пороги. Одне із самих перспективних місць для риболовлі. Летить блесня дуже далеко. Thank you.
Під бережком. Пристота. Це да. І хто у нас тут клюнув, а? Все-таки у мене вийшло зробити ближню на судачка. Клас. І на той водоймі теж був такий удар. Один тиш. Дуже судаковий. Щука так не клює. Щось є. І хто у нас там? Опа, все-таки топ. Блешня удачно вийшла з судачка. Вообще супер. Ох, ну-ну-ну, зараз тебе відпустимо. От такий манюня-гарнюня. Я тут, до речі, вийшов на сома. Виповзок, медведка. Всі діла, дві домки. Мовчить. Мовчить сом. До речі, ідея цієї блешні ще в прошлому році в мене з'явилася. Зробити максимальну схожість до швеї. У нас це топ. Наживка. На судака, на живця. Ну, якби трохи й похоже. Ну, ловить рибку. Хоча тут судака піймати сложнувато, так сказати. Перші покльовки сома почались з півдесятого, але треба було їхати додому. Комендантська година розпочинається о 22-й. Судачок. Є? Знову на цю блешню. А я ловлю на україночку. Взяти пацак? Да, Юля. А де пацак? Добре? Добре. Ого, сальто. Та ти що? Акробат. Ну, десь приблизно півторашка. Длинна самець. Чекай, бо ось сюди ось. Покажи блешеньку. Чекай. І та що таке? Робоча штука. Ух, така класна. Так, де куканчик? Зараз зважимо. Щось у мене глазомір збився. Кіло 80. Я кажу півтора. Довга така просто.
Та й подумав, що півтора. Я не втечу, Паш. Відкидай. А я хотів розловити нову блешню, нову саморобку із монет. Кидав. Щось по нулях. Та й вирішив поставити україночку. Є. На україночку. А, ну, пальці мені залиш. Ні, відпустив. Колір просто топ. До речі, хто хоче купити таку блешеньку, посилання залишу в описі. Інколи там буду їх додавати. Робляться вони не дуже швидко. Так що, коли буде вільний час, буду робити для бажаючих. Скажи, що блесна не уловиста, так? Да? Як таке може бути? За моє життя був рекорд по судаку 700 грам. Це просто жесть. Це, блін. Боже. Хлопці, це джекпот. О, аж руки трусяться. Клюнув так, тюк. Юханий бабай, божечки. Оце то щастя привалило. От тобі й блешня. Мій рекорд був 700 грам по судаку. І то я, кажись, 3 роки чи 2 роки тому його взяв. Отакий, хто ти що? Так, зважити. Так, нулі. Кульмінація. Та це взагалі шикарно. Кіло 700 майже. Та це взагалі.
Клац. Маю надію, що відео сподобалось. Дякую за перегляд. До зустрічі. Все буде Україна.